немецкая компания выкупает завод «Жигули». Шановні пасажири, до київської платформи прибуває приміський поїзд номер 6540 з сполученням Фастів-Святошин. Будьте уважні, прибуває приміський поїзд до станції Святошин. Приміський поїзд номер 6012 з сполученням Фастів-Київ. Час прибуття за розкладом 7:17. Запізнюється приблизно на 10 хвилин. «Жигули». Приходит этот главный инженер компании «Жигули» и говорил же, что просто место проклято. Шановні пасажири, прибуває приміський поїзд з сполученням Фастів-Святошин. Будьте уважні, о 7:17 запізнюється приблизно на 10 хвилин. А дальше в 8 часов там вообще трэш по 20 минут.